Рано вранці 6 лютого околиці турецького міста Газіантеп стали епіцентром трьох сильних землетрусів. Найпотужніший магнітудою 7,8 балів. Вже о 10 ранку, за офіційними даними, загиблих було близько 300 людей. Понад 1000 поранено. І ще тисячі під завалами. Люди спали, коли сталося лихо. На сьогодні кількість жертв стихії сягає 6000, повідомляє президент Туреччини Реджеп Ердоган. Понад 35 000 отримали поранення. Сейсмологи нарахували майже сотню потужних авторшоків. Це такі менші поштовхи, які відбуваються в тій самій загальній області протягом кількох днів або навіть років після головного. Загалом руйнувань зазнали 10 провінцій країни. Будинки складалися немов картонні. Зруйновано тисячі осель. Внаслідок землетрусу була знищена і фортеця Газіантеп на пагорбі у центрі одноіменного міста. Вона побудована понад 2200 років тому. Споруда входила в число об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Землетрус в Туреччині став найпотужнішим з 1939 року. Від сильних підземних поштовхів не менш постраждала і сусідня Сирія. У Сирії загинуло щонайменше 3000 людей. Такі дані надає уряд Дамаска та рятувальники у північно-західному регіоні, який контролюють повстанці. На сирійському боці кордону землетрус зруйнував регіони, в яких проживає близько 4 мільйонів людей. Здебільшого тамтешні місцеві – це переміщені унаслідок громадянської війни. Багато з них і так живуть у напівзруйнованих будинках. Серед загиблих – сестра прем'єр-міністра Сирії Хусейна Арнуса, Несум Арнус. Жінка та 11 її дітей і внуків загинули у сирійському місті Хама. Всесвітня організація охорони здоров'я попередила, що кількість жертв у Туреччині та Сирії може перевищити 25 000 осіб. Сильних поштовхів у цьому регіоні не було понад 200 років і нічого не передувало стихії. Втім, за 3 дні до катастрофи нідерландський сейсмолог Франк Гугурбець писав, що рано чи пізно саме в цьому регіоні станеться потужний землетрус. За останню добу світ відчув понад 1000 землетрусів, половина магнітудою більш як 3 бали. Руйнівна сила не оминула і сусідніх країн, у тому числі Ливану, Іраку, Єгипту, Греції, Кіпру, Вірменії, Грузії, Пакистану та Ізраїлю. В той же день поштовхи сколихнули Казахстан, Китай, Шата, Тайвань. У Румунії зафіксували відразу 5 землетрусів. Зранку 7 лютого поштовхи були у Тихому океані, біля Курильських островів. Сейсмологи зафіксували магнітуду майже 6 балів. В Українському інституті геофізики НАН України кажуть, що землетруси можливі на південному заході Одеської області. Адже наша держава розташована на північному краю сейсмоактивного поясу. На ньому і стався потужний смертоносний землетрус у Туреччині. Сейсмологи ж кажуть, що Київ може витримати землетрус лише у 5 балів. В Одесі – 7 балів, Львові – 6. Однак можуть не встояти старі та аварійні будинки. Наразі в районі Лиха в Туреччині оголошено надзвичайний стан на 3 місяці. Про це повідомив Реджеп Ердоган. Жителі міста Ерджиш, яке найбільше постраждало від землетрусу, шикуються у довгі черги на намети. Тисячі людей залишились без даху над головою. Однак навіть тимчасових палаток на всіх не вистачить. Італійський учений Дольонні заявив, що землетрус у Туреччині призвів до геологічного зрушення, внаслідок якого літосферні плити перемістилися на 3 метри.